Я став вуличним шахраєм у 10 років. Мене витурили з льотної академії. Бо я думав не як усі. Я стану пілотом. Найкращим у галактиці. Чуєш, малий? Я збираю команду. Ви з нами? Це так. Я, мабуть, єдина, хто знає, який ти насправді. Поясни. Готуйтеся! Я злякався, що ми вляпалися, але все пучком.